Дмитро, ну, у мене враження таке, і не тільки, що гра відбувалася таким чином, ну, якби до першого забитого. Ну, я скажу так, що, мабуть, це і є журналістський штамп до першого забитого. Так воно і є. На мій погляд, на нашу гру трошки повпливало те, що ми тиждень пропускали через нерівну кількість учасників в групі. Але вважаю, за рахунок самовіддачі ми сьогодні компенсували той проміжок часу в пропущеному турі. За рахунок чого вдалося втамувати власні емоції, тому що, ну, зокрема, суперник трошки більш нервово поводився. Як не повелися ви на це, не відреагували відповідно? Ну, я не хочу займатися самопіаром, але наша команда є найдисциплінованішою командою в області. Ми над цим працюємо кожного разу, після того, як збираємося за столом після кожної гри. І у нас з цим майже нікого не буває проблем в плані дисципліни. І я гадаю, що це теж було як додатковий компонент сьогоднішньої перемоги, що дійсно, як ви сказали, вгамували свої власні емоції. Ви не пропустили, але і самі, ну, практично до самого кінця, до завершення поєдинку не могли забити. Чому? Ну, це наша майстерність. Ми не пропустили через те, що у нас фантастична людина стоїть в воротах. Його вратарем, мабуть, назвати важко. Плеймейкер, голкіпер в бізнес-лігі – це Юра Яковчук. Завдяки йому здебільшого ми сьогодні здобули перемогу. Чому не забили? Я вже казав, мабуть, тому що не було тренувального процесу правильного і пропускали гру в минулому тижні. Але грали до кінця, були впевнені? Ну, як можна буде впевнено? Був впевнений в своїх хлопцях, що вони не підведуть і будуть до останнього моменту грати. І наостанок результат по грі? Звісно, я завжди кажу, коли він не по грі, це коли ми програємо. Але це буває зараз дуже рідко. Так що, з перемогою. Дякую.